там є центр фольклористики і етнографії, і от вона запропонувала, що у нас є чудові колеги, які по крупиночці збирають скарби української нашої минувшини. І я дуже їх попрошу, і думаю, що вони зголосяться, приїхати до нас, в наш цей храм більше, ніж 200-літній, для того, щоб заспівати в піст саме пустових пісень. Саме псальми. Що вони співатимуть? Вони розкажуть нам самі і представлять себе. Отче, де краще співати, скажіть? Де можна? Де краще, де акустика? Де їм ставити? Акустика сюди. Виходіть сюди поближче. Я зараз, перепрошую, я не представила їхні імена, хто саме в нас. Це провідні фольклористи та етнологи Центру фольклору та етнографії, начальник наукового інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Володимир Щепля, Ірина Баранова, Василина Ткачук та Дарина Савій. Дуже велика честь для нас сьогодні співати для вас. Будемо співати пісні, які співали піст. Це народні псальми. Це такі пісні, які співали на поминаннях, на дев'ятинах, на сороковинах, з пісні про життя святих. І я думаю, такі пісні колись в Лохвиці також звучали. Вже вони втратився зв'язок поколінь, вже ми, можливо, не запишемо їх, але подібні, як ми впевнено, що звучали. І сьогодні більшість пісень ми виконуємо із Полтавщини. Пісні, які записував Олексій Олегович Доля, чинець Нестор, якого вже з нами немає, на жаль. Він сам походом із села Плюшивець, що на Гадячині, і записував на Гадячині і в Котелевщині псальми, і ми їх сьогодні для вас виконуємо. Yeah.
Дякуємо. Друзі, ну, така подія відбулася у Лохвиці, у Благовіщенському храмі. Якщо вам було цікаво, якщо вам справді здавалося, що те, що ви дивилися, це необхідно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо далі буде ще цікавіше.